Служба безпеки викрила прихильницю рашизму, яка публічно заперечувала ворожий удар РФ по національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». За даними слідства, ворожою агітаторкою виявилася 49-річна місцева мешканка, яка займала посаду в обласному центрі зайнятості. Фігурантка поширювала серед власного оточення та колег держустанови кремлівські наративи щодо суспільно-політичної ситуації в нашій державі. Чиновниця виправдовувала ведення агресивної війни проти України, зокрема ворожі ракетні атаки на цивільну інфраструктуру нашої держави. У своїх висловлюваннях серед власного оточення та колег держустанови вона також виступала на підтримку окупації Криму та частини територій Сходу України. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2. Це виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Зловмисниці загрожує до 8 років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.